На Луганщині буде менше районів. Сьогодні в Сєвєродонецьку експерти з децентралізації презентували новий варіант районного поділу Луганської області. За проєктом, всю територію Луганщини хочуть поділити на Сєвєродонецький, Старобільський, Луганський, Алчевський райони. Створення ще трьох районів наразі обговорюють. Участь у нараді взяли представники Луганської ОДА, районних державних адміністрацій та експерти з децентралізації та інші. З метою здійснення ефективного розташування інших державних органів, я маю на увазі територіалів, національної поліції, прокуратури, фіскальної служби, митної і таке інше, наразі проводиться проєкт. Треба зняти міфи про те, що укрупнення районів призведе до погіршення надання якихось послуг звичайним мешканцям. Ні, цього не має статися. Фінансову підтримку для реалізації цього проєкту надав уряд Великої Британії. Райони з кількістю населення там 10 тисяч осіб, 20 тисяч осіб, вони не мають тієї спроможності, яка має бути. Тобто у нас створюється ОТГ, ОТГ відбирають повноваження на себе і у районів, тобто у районних рад і у районних державних адміністрацій. Тому деякі повноваження починають дублюватися. Нові укрупнені райони будуть створюватися в межах за зовнішніми межами ОТГ, тобто не за межами колишніх районів, а саме з урахуванням новостворених ОТГ. Також Ігор Приходько розповів, цьогоріч у грудні на Луганщині відбудуться перші вибори. Згідно постанови ЦВК від 11 жовтня 2019 року, це будуть у нас перші вибори депутатів сільських, селищних, міських рад і так само голів сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад. На сьогодні в Луганській області це у нас одна об'єднана територіальна громада, сільська, Половинкінська об'єднана територіальна громада. За словами регіональної координаторки проєкту Тетяни Барановської, після затвердження кількості районів експерти мають підготувати проєкт закону щодо адміністративно-територіального устрою України. Запровадити нову модель укрупнення районів планують упродовж року.